Добрий вечір. Зараз ми знаходимося на Грушевського, біля Верховної Ради. Якісь люди-волонтери привезли дрова для мітингувальників, які знаходяться в палатках. Дрова в мішках, як ви бачите, мішки з епіцентру. Люди підвозять, заносять дрова. На даний час поліція не перешкоджає, все тихо, мирно. Зараз ми зайдемо в палатку і поспілкуємося з мітингувальниками. Як ви бачите, дорога перекрита кразами. Також хлопці її знімають на телефони, на відеокамери, все фіксують. Тобто така ситуація. Але на даний час все спокійно, без сутичок, ніхто не перешкоджає, нема ніяких сварок. Бачите, такі плакати на заборі висять. На паркані стоїть пост поліції, Нацгвардії, отак, як ви бачите, перекрито кразами. І тут от на дорозі Грушевського стоїть сам військовий табір. Отакі палатки, намети. Бачите, зараз на даний час людей не дуже багато, люди відпочивають в палатках. От на зустріч нам іде відомий боєць Донбасу. Козак Михайлович. Козак Михайлович. Прокоментуйте ситуацію, як у вас тут обстановка, що у вас нового? Зажигалочку нову купив. Це всі події за сьогоднішній день, да? А там все по-старому. Мінти вже готовляться форму знімати, переходить в наші ряди. То це лучше, це в нашу сторону плюс. Добре, дякую. От такий коментар ми отримали від козака Михайловича. Знаю його вже досить давно. Легендарний боєць Донбасу, має багато нагород. Всі його тут поважають і за вік, і за бойовий дух, і за громадську позицію. От такий от білий намет надувний – це медіа-центр. Зараз вже 10-та година. В самому парку Маріїнському цивільні там палатки різних областей, різних районів. Пізніше я вам покажу, як в палатках проживають. Люди вже облаштувалися, досить тепло, відпочивають. Їсти є що, кухня працює. Є чай, компоти, всі люди підходять, беруть, пригощаються. Отака от ситуація зараз у наметовому містечку, на вулиці Грушевського. Слідкуйте за нашими репортажами. З вами був Сергій Новиков.